звучит, там говорит, у нас уже йога остыла. Идем, идем. Так, львівська рибереня. Давайте на рибі суття, тому що я ж не є. Надівайте, потому что зараз будуть роз... Так. Сейчас нам их разрежут вот так вот. Смачные ребятки львовские. Так, это свежие овощи. А это что, запеченные овощи? Боже! Так, Валентиновна, ну, святом. Давайте я тоді налью. Да. Розілью спиртне. А спиртне у нас компотик, бо ще робочий день, да, виходить? Треба зробити фото. Ой, можна було фрешик. Тут такі гарні слюнявчики. Є в виді ребер, є в виді от грудей. Ти сама налієш, чи тобі налити? Ви на каналі Тетяни Ріел. У мене рука легка. Це на Подолі, Андріївський звіз 2А. Приходьте. Так смачно тут.